Любі мої, у цю скрутну мить я пропоную всім нам вшанувати її пам'ять хвилиною мовчання. Не треба зайвих слів. Давайте просто помовчимо. Хіба це так важко? Просто помовчати. Бо мовчання – це спогади. І мовчати – це вшановувати нашу рідну Україну. І я пропоную зараз всім просто помовчати. А чому лише одна я мовчу? Давайте помовчимо разом. Хіба це так важко? Юлія Володимирівна. Що? Що, ви вже закінчили мовчати? А що? А що? Дайте же другим помовчати немножко.